Сучасне медобладнання, а саме додаток до фіброентерогастроскопа, отримала у особі головного лікаря Рожнятівська центральна районна лікарня у переддень Нового року. Завдяки сприянню народного депутата України Анатолія Диріва, депутата обласної ради Назарія Івановича, так само завдяки дякуючи владі, сьогодні до фіброгастроскопа, який був переданий місяць назад, вручили нам потрібну річ – це колоноскоп. Крім цього, ми отримали ще УЗД-апарат класу «Експерт» за 1 700 000. УЗД-апарат для брошного. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк, передаючи прилад, зазначив, що це першочергово для користі пацієнтів. Але насамперед побажав їм усім міцного здоров'я. Депутат обласної ради від Рожнятівщини Назарій Іваню у свою чергу подякував за сприяння у суттєвому оновленні медобладнанням лікарні народному депутату України зазначеного округу Анатолію Диріву.